Не труйте себе та сусідів. Від кінця вересня і до першого снігу комунальники зранку до вечора прибирають опале листя. Приміром, лише з одного парку Івана Франка щодня двірники вивозять до 500 мішків зів'ялого сміття. Утім, окремі двірники та звичайні містяни, аби полегшити собі роботу, спалюють опалий непотріб поблизу будинків. З тліючого листя виділяється сумнозвісний діоксин та бензопрен, що може викликати в людини ракові захворювання та хвороби дихальних шляхів. Подразнюється слизова ока, носа, верхніх і нижніх дихальних шляхів. Особливо період спалювання цього листя загострюється хронічна легенева патологія, така як бронхіальна астма чи хронічне обструктивне захворювання легень. Попри те, що за шкідниками екології полюють, захисникам природи вдається притягнути до адмінвідповідальності лише відсотків 50 порушників. Їх одразу карають гривнею. На фізичних осіб це штрафні санкції в розмірі від 340 гривень до 1360 на одну особу. І на посадову особу, тобто на юридичну особу суб'єкта господарювання, це від 850 до 1700 гривень. Якщо в місті подібні вогнища виникають вкрай рідко, то в передмісті та по селах це звичайна щоденна практика. Від підпалів потерпають і водії, бо погіршується видимість на дорогах, що збільшує кількість ДТП. Тож краще опале листя зібрати та перетворити на компост, аніж завдати біди навколишнім.